Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. 64-річна жінка, яку вчора збили на пішохідному переході на вулиці Руській поблизу кооперативного коледжу в Тернополі, зараз в реанімації. За словами племінника жінки Олександра Цірука, вночі травмованій стало погано, її госпіталізували до Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Після ДТП відправили людину у лікарню, там зробили комплексне обстеження. З'ясувалося, що загрози здоров'ю немає, травми несерйозні, одні забої. Єдине, що було наголошено, що є травма голови, де там зашили. Нічого важливого такого і страшного немає. Відправляємо додому, пролікується і за пару тижнів можна йти на роботу. Людині стало гірше, забрали додому, вночі людина мало не померла. Визвали швидку, ну а тут лікарі просто самі в шоці від того, що як могли в людини не побачити значну кількість переломів, як людину обстежували і кому хватило розуму відправити людину безпосередньо додому з такими травмами. Діагностовано політравму, закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку, ножидні садна і забої обличчя, забійна рана тім'яно-потиличної ділянки, закрита неускладнена травма шийного відділу хребта, переломовий віх 7-го шийного хребця, забій лівого плечового суглобу, закрита травма грудної клітки, закритий лінійний перелом лівої лопатки, закрита травма живота, переломи кісток тазу, перивезікальна заочеревена гематома, обширна гематома лівої нижньої кінцівки, пошкодження бокової, внутрішньої бокової ділянки лівого колінного суглобу. Зазначу, вчора одразу після аварії жінку доставили до обласної університетської лікарні. Там її оглянули медики, надали допомогу та відпустили додому, повідомила лікар приймального відділення Оксана Прокопишин. Аварія сталася близько 15-ї години. Про події того дня дивіться у сюжеті. На місці ДТП працює поліція. Зі слів водія, він рухався по вулиці Руській, не побачив, як на проїжджу частину на пішохідному переході вийшла жінка. Намагався загальмувати, але, на жаль, не встиг, сталося зіткнення. Наразі всю обставину з'ясовує слідчий по ДТП. Водій ситуацію коментувати відмовився. У кіоску неподалік місця зіткнення аварію коментує працівниця. Я відчула такий глухий звук. Підняла очі, людина лежала, але як це пройшло, я просто не бачила в той момент. Травмовану жінку госпіталізували до Тернопільської університетської лікарні. В відносно задовільному поступила зараз. Якусь гостру патологію виключили за допомогою обстежень. Жінку оглянули нейрохірург, ортопед-травматолог, зробили КТ-діагностику, рентгенографію. Переломів не виявили. Виявили тільки забій м'яких тканин, рана на голові, яку буде нейрохірург ушивати. І це амбулаторна пацієнтка. Даних для госпіталізації на даний момент немає. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Більше про це дивіться о 17-й годині. Волонтери проєкту «Тостер», який здійснює громадська організація «Доступно.UA», продовжують вивчати Тернопіль на доступність. Вони перевіряють заклади громадського харчування, банки та аптеки на доступність входу до цих закладів людей з інвалідністю. Сьогодні 4 знімальні групи працюють у центрі міста. Одна з них перевіряє заклади на вулицях Грушевського, Чорновола, Кульчицької та бульварі Тараса Шевченка. Більше у сюжеті Ірини Трилюк. Волонтери перевірили дві піцерії на бульварі Тараса Шевченка. Щоб потрапити до однієї із них, треба пройти два бордюри. Один із них, каже координатор проєкту «Тостер» Тетяна Шаповал, у межах норми. Його висота 5 сантиметрів. Інший перевищує норму на 2 сантиметри. Має 7 сантиметрів. За словами Тетяни Шаповал, друга піцерія недоступна для людей з інвалідністю. Наприклад, цього закладу ми можемо сказати одразу, що він недоступний, тому що ми бачимо 4 сходинки на вхід. В даному разі на літню площадку ми не звертаємо уваги, тому що відкрита вона всього 3 місяці приблизно. От, і плюс вбиральня недоступна все одно залишається, навіть якщо на літню площадку людина може зайти. Волонтер Ірина Заторська-Іримашвілі перевіряє заклад громадського харчування на вулиці Кульчицької.
Мій син допомагає нам, він поміряв висоту сходинок. Сходинки мають тільки 16 сантиметрів. Це занадто висока коляска, сюди не підніметься самостійно. Має бути 4-5 сантиметрів. І ширина 84, ширина дверей. Теж замало, має бути 90 сантиметрів. Ну, маленька коляска, вузька, активна, сюди пройде. А якщо широка коляска, то не пройде сюди. Волонтери перевіряють вхід до відділення Приватбанку на бульварі Тараса Шевченка. Ми поміряли сходинки. Сходинки 18 сантиметрів. Чи це є взагалі недоступним для людини на колясці? Якщо їй навіть хтось поможе туди піднятися, поріг так зроблено, маленький поріг, що людина на колясці двері сама не зможе відкрити. Чому немає умов для того, щоб люди з інвалідністю могли зручно потрапити до відділення банку, розповів директор відділення Андрій Назарків. На сьогодні планується ремонт абсолютно по всіх відділеннях Приватбанку, є ребрендінг. На сьогодні саме по цьому відділенні є проблеми з погодженням з архітектурою області, оскільки дана будівля є пам'яткою місцевого значення, тому ми без погодження не можемо його встановити. Відправили лист 14 серпня 2019 року, на який зараз очікуємо відповідь. Після відповіді буде прийнято рішення, якщо буде дозвіл, у нас є можливість, у нас є бажання зробити краще для наших же ж клієнтів. Ми на вулиці Сагайдачного. Зараз волонтери спробують зайти в одну із аптек, яка тут знаходиться, та перевірять, чи доступна вона для людей з інвалідністю. В аптеці немає поручнів, щоб можна було піднятися навіть людям з паличками на колясці. І тут дві сходинки, які є дуже незручні. Перша сходинка – там коврик резиновий, на другій сходинці нічого нема. Тобто в зимову пору року або осінню, коли дощ, тут дуже слизько, і це буде дуже важко піднятися і дуже небезпечно. Одразу можна сказати, що ця аптека недоступна. Ми бачимо дві сходинки. До речі, щодо аптек, така аптека не мала отримати ліцензію, тому що всі аптеки мають бути доступними для людей з інвалідністю. Тому в даному разі ми записуємо адресу, назву аптеки, і просто ставимо позначку, що вона абсолютно недоступна. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Василь Василовський. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні волонтери перевірили вже 50 закладів. Це третій день перевірки в межах проєкту. У попередні два дні у центральній частині міста волонтери тестували державні установи, громадські заклади, пішохідні переходи та пандуси, повідомив засновник проєкту Дмитро Щебетюк. Експерти доступної перевіряють, чи зможе людина з інвалідністю потрапити до закладу без сторонньої допомоги, чи зручні пандуси, чи достатня ширина дверей, які перешкоди всередині та як можна з ними впоратися, розповів засновник проєкту Дмитро Щебетюк. За два дні в Тернополі перевірили близько 150 об'єктів. Волонтери у Тернополі працюватимуть до 22 серпня. Вони вже побували в Івано-Франківську. Такі ж перевірки планують провести у Миколаєві, Херсоні, Чернігові, Сумах, Полтаві, Черкасах, Вінниці та Кам'янці-Подільському. Проєкт здійснюють за підтримки Фонду прав людини Посольства Королівства Нідерландів в Україні, повідомила координаторка проєкту Тетяна Шаповал. Сьогодні о 16-й годині на стадіоні школи номер 11 в Тернополі відбудеться турнір з міні-футболу «Кубок сонця». На полі зустрінуться 6 команд «Вставай, сонце», які розіграють між собою головний кубок. Учасники команд – ведучі, артисти та музиканти. Під час турніру даруватимуть дітям подарунки, розігруватимуть призи та солодощі. Це такий тестовий турнір, в якому наразі приймає участь 6 команд. Наразі ці всі 6 команд – це є всі команди «Вставай, сонце» 1, «Вставай, сонце» 2, «Вставай, сонце» 3. І так загалом у нас буде порядка 40 чоловік. Цього разу ми граємо цей «Кубок сонця». У нас буде дві підгрупи – підгрупа «Захід», підгрупа «Схід». Граються в групах по такій формулі, потім півфінал і фінал. Сьогодні відбудеться матч першого попереднього етапу Кубка України між футбольним клубом «Нива Тернопіль» та рівненським «Вересом», повідомив директор футбольного клубу «Нива Тернопіль» Андрій Тихий. За його словами, гра відбудеться на стадіоні у селищі міського типу Млинів Рівненської області. Початок зустрічі о 17-й годині. За словами Андрія Тихого, це четверта офіційна гра в історії протистоянь команд. Двічі тернополяни програвали команді з Рівного і один раз зіграли в нічию. Це
вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17-й годині.